У школі номер 6 виявили незаконні дроти, які тягнулися до приватного будинку. Перевіряльники впевнені, ними користувався директор закладу. Він цю інформацію спростовує. Господарська група міськвиконкому тим часом продовжує перевірку. Було виявлено повітряні лінії електрозабезпечення на території школи. І представник РЕМУ висловив зауваження про те, що такі лінії не повинні бути присутніми на території закладу. Згідно з земельним планом, територія, де розташований будинок, шкільна. По плану меж земельної ділянки – це шкільна територія. Як раніше було, це господарча частина. В перевіряльників до директора школи ще чимало запитань. Чому на шкільній території посаджено грядку та садок? Чому там стоїть авто директора? Та чому нібито кооперативна територія огороджена парканом? Коментувати ситуацію на камеру Михайло Поліщук не схотів. Поза кадром натякнув на захоплення землі. Захоплення – це узаконене. Там є державний акт на землю у людей. Про те, як переповідають сусіди сумнівної ділянки, захопив землю не хто інший, як директор. Окрім цього дворику, на території школи є ще 4 приватні домоволодіння та навіть парковка. Це ще дорогенька до мене було. Це так, як я в свій час у Соснівську райраду звертався за ці двори. Мало того, дивіться, машини стоять на території школи, і ми нічого зробити не можемо. Я звертався в Соснівську райраду, виходила комісія, кажуть, ну так історично склалося. Директор запевняє, історія з електродротом – диверсія. У департаменті освіти хочуть його звільнити. Чиновники натомість зауважують, що ця школа проблемна. Її до початку навчального року тричі не могли прийняти. Крапку в цій історії господарчий відділ МВК обіцяє поставити вже скоро. Тим часом у школі почався навчальний процес. Світлана Литвак, Віктор Наточий, Вікка, новини.